Пітон Йончі зі своєю компаньонкою Анцею спокійно перетравляють куріпок і запросто дозволяють себе гладити. Черепахи займаються продовженням роду, варан Варя неквапливо наминає перепелині яйця. Екзотичні вихованці закарпатців на відвідувачів виставки практично не зважають і продовжують займатися звичними справами. І лише шоломоносний Василіск бешкетно стрибає кліткою. О, смотрите, поїхав! Він мені подобається, бо він дуже високо пригає, і в нього він такий, типа, хвостик длинний. Організатори виставки руйнують стереотипи про цих тварин. Кажуть, піранії, хоч і мають репутацію кровожерливого хижака, зазвичай не є небезпечними. Павуки-птахоїди, як і скорпіони, попри страхітливий вигляд, не страшніші, ніж звичайна бджола. Тому ці екзоти цілком безпечні. Без страху з ними спілкувалися і юні відвідувачі виставки. Найбільше мені сподобалися змії, ящірки, павуки, рибки золоті. Мені сподобалася оця. От ця маленька ящериця. Вона найменька і найкрасивіша. І ще й хамільйон. Хамільйон, бо він такий дуже гарний і повільний, і файно маскується. Власники екзотів намагаються зробити так, аби тварини у тераріумах почувалися як вдома. А справжні їхні домівки – на різних континентах – в Азії, Південній Америці та Західній Африці. Власне, ця виставка спрямована на те, щоб показати, як правильно тримати тварин і що не можна робити з тваринами. Це живі, це не ляльки. Щоб погратися, взяти і покласти десь куток, воно не буде жити. Кожна тварина потребує умов. І орієнтуватися абсолютно на природу треба. Всі умови, які є в природі, максимально треба забезпечити цим тваринам від температури, від вологості до харчування. Виставку організував клуб тераріумістів Закарпаття. Проте зголосилося взяти участь лише четверо охочих. Поки, на жаль, дуже слабо в нас розвинута тераріумістика в Закарпатті порівняно з іншими регіонами. Але помаленьку стараємося. В минулому році ми організували клуб, забрали групу однодумців, регулярно спілкуємося, колективні закази кормових об'єктів йдуть. Тварин заказуємо разом, то саме якби. Ну, розвиваємося поки. Бажаючи якби завести, ну, багато хто боїться, багато хто думає, що це надзвичайно складно, хоч це так зовсім не є, якщо вникнути правильно і правильний підхід підбирати. Побачити екзотичних тварин можна буде ще протягом 2 тижнів. Організатори закликають усіх колег по хобі долучитися до виставки.